Масове отруєння в Конотопі, на Сумщині. Там до лікарні з симптомами харчового отруєння потрапили 11 студентів одного з місцевих професійно-навчальних закладів. Наразі всі постраждалі в інфекційному відділенні. Черговий лікар звернувся до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. З'ясувалося, що всі студенти впродовж дня вживали їжу як у їдальні училища, так і в міських закладах громадського харчування. Що саме спричинило масове отруєння, становить слідство.